Доброго вечора і доброї ночі. Будемо підбивати підсумки цього дня. Великий випуск новин на п'ятому каналі. ЗСУ ще не змусили окупантів здійснити чергове перегрупування і вихід на вигідні рубежі. А на Росії вже волають про всюди сущий контрнаступ, знищення десятків леопардів і доблесть руського солдата. Що ж насправді відбувається на фронті і, зокрема, на Запорізькому напрямку, який так муляє ворогу? Про деокупаційний рух ЗСУ, нову бавовну зі Storm Shadow у Луганську та підсумки визвольного рейду російських повстанців у Новій та Волжанці. Дивіться хроніку 470-го дня великого вторгнення Росії у матеріалі Олексія Пасака. Що з контрнаступом? Поки офіційні речники тримають інформаційну тишу, джерела західних ЗМІ стверджують, що активна фаза вже розпочалася. Про це із посиланням на українських високопосадовців заявляють ABC News та The Washington Post. Російські пропагандисти натомість і надалі займаються самонавіюванням. Твердять, що відбивають усі атаки, зокрема і на Запорізькому напрямку, де буцімто зосереджений удар ЗСУ. Звітувати про перемоги для Кремля на сцену випускають сумного і втомленого Шойгу. Силами розвідки противник був своєчасно обнаружен, нанесен превентивний удар, противник був встановлений. Утім, у зведення Генштабу ЗСУ вже кілька днів поспіль істотне зростання втрат ворога. За останні три доби Росія втрачає щодня вбитими від 700 до майже 900 окупантів. У Міноборони наголошують, на Бахмутському напрямку ворог подекуди безуспішно намагається наступати. Чималі втрати у росіян поблизу Мар'їнки. Що ж відбувається на Запоріжжі? Там, де чути найбільші зойки російських пропаганди. Біля Оріхового, зокрема, ворог перебуває в активній обороні. Просування наших підрозділів у смузі оборони – це такі локальні успіхи, бо повсякчас стоїть задача покращення свого становища чи вихід на більш такі вигідні рубежі на перспективу. Це такі дії місцевого значення. На деяких ділянках відбувається така рухливість і пожвавлення. Серед активностей йдуть бої за великі новосілки. Командувач оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» генерал Олександр Тарнавський каже про успіх ЗСУ на Запорізькому напрямку. За добу ворог втратив більше 3 рот і майже 6 десятків одиниць техніки. Зокрема, реактивну артилерію, понад десяток танків, штучні РЕП та РЛС-системи на кшталт «Поле-21» чи «Зоопарк», а ще зенітно-ракетний комплекс «Бук». Мінцифри звітують, мають рекорд роботи армії дронів. Лише за один виліт у ворога відмінусували 2 панцерники, стільки ж БМП та склад боєприпасів. Зараз вже бригади мотострілкової, бригади включені в ці операції. Вони проводяться согласно плану подготовки к прорывам, которые могут быть где-то в течение 1,5-2 недель после начала формирующих операций. Опять же, согласно плану, согласно замысла командующего Залужного, будет развиваться дальнейшие события. Сейчас вот где-то 1,5-2 недели мы будем постоянно слышать о действиях такого уровня, тактического, может, иногда даже оперативного уровня вдоль всей линии фронта. Що ж буде з очікуваним кримським напрямком? Торік восени очільник ГУРУ Кирило Буданов заявляв в одному з інтерв'ю, що, за його прогнозом, до кінця весни 2023-го ЗСУ мають зайти до Криму. Зараз уже літо, але цього ще не сталося. Що тепер кажуть у ГУР? Про це представник розвідки Андрій Юсов розповів інтерв'ю «Українській правді». Ми говоримо про сценарії і зрозуміло, що сценарії можуть використовуватись різні і зазнавати корективи. Але це ж не ставка букмекерській конторі і не календар відривний на стіні, де точно ми відкрили сьогодні, о, понеділок, якесь, наприклад, свято народне. Це не так. Загальна ситуація і загальна оцінка залишається без змін. Україна, безумовно, поверне Крим. І в даній ситуації слова Буданова точно будуть пророчими. На яку дату зараз можна скоригувати цей прогноз? Даруйте, оскільки зараз іде активна фаза
дій українських сил безпеки і оборони і продовження оборонної операції. Я думаю, що зараз нам неправильно обговорювати конкретні дати, але думаю, що буде тепло. А поки що тепло чи навіть гаряче стає на інших окупованих територіях. У Луганську знову штормова погода. Вочевидь, крилаті ракети Storm Shadow вирішили знову навідатися у місця скупчення росіян, а надто там, де вони ремонтують свою техніку, в місцевій промзоні. У Бердянську ж на Запоріжжі чомусь рвонув легковик просто під будівлею прикордонслужби, яку раніше зайняли окупанти. Можливо, це маленькі частинки великого пазлу, який щодня складається у велику і неприємну картинку для кожного загарбника, як на поки що їхній власній території у Білгородщині. Бійці російського добровольчого корпусу заявили, що їх місія у Новій та Волжанці виконана. За підсумками чергового рейду є полонені, трофеї і успішне закріплення, а ще ексклюзивні кадри спецоперації. Предлагаем присоединиться к РДК. Присоединяйтесь к нам, будьте свободными людьми. Олексій Пасак, П'ятий канал. Друзі, для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю, спецпроекти, зробіть три простих кроки. Підпишіться на YouTube 5, лайкніть і напишіть коментар. Для вас це секундна справа, а для нас просування в YouTube-просторі на вищі щаблі. У Херсоні внаслідок обстрілу у корабельної площі постраждали 9 людей. Загиблих немає, потерпілим надається медична допомога, повідомляють у Міністерстві внутрішніх справ. У ДСНС повідомили, що під час артобстрілу поранені двоє рятувальників – водолаз-сапер та водій-сапер із Миколаївської області. Також постраждав поліцейський. Російська армія почала обстрілювати населений пункт просто під час евакуації. Також ще 4 людей поранені в одному з сіл Херсонщини. Пошкоджені об'єкти цивільної інфраструктури. На час атаки рятувальну операцію зупинили. Наступа хуярі, там стріляли, це всім... О! Єбать! Під обстріл у Херсоні потрапив і головний рабин України Моше Реувен Асман. На оприлюдненому відео Асман на камеру намагається розповісти про свою місію порятунку до Херсону, але починається обстріл. Dear friends, we just come now with the sheriff this special car to bring people here from over the river and the Russian here. Сюда. Дві тисячі 339 людей вже евакуювали з затоплених територій на Херсонщині, з них 120 діти. Це останні дані від Міністерства внутрішніх справ. За їхніми даними, лише на правому березі у воді наразі 32 населених пункти. Відомство розгорнуло 9 евакуаційних пунктів, 188 осіб отримали психологічну допомогу. За словами міністерства, до них дійшло 801 звернення від громадян до служби порятунку від початку рятувальної операції. Попередньо від водної стихії постраждали 3329 будинків. Херсонський район – це 3177, Береславський – 111, Каховський – 41 будинок. Протягом дня вода дісталась до Блоховіщенського, Зимівника, Камишан, Переозерного, Федорівки, Токарівки та Степанівки Херсонського району.
У цих населених пунктах під водою опинилось 295 житлових будинків. Попри цинічні удари Росії, триває евакуація силами поліції, рятувальник та волонтерів з небезпечних територій. Велика вода на Херсонщині залила 600 квадратних кілометрів області. Середній рівень води сягає близько 6 метрів. Через підрив окупантами Каховської ГЕС від материкової України відрізало Кінбурську косу. Єдина дорога туди, поблизу села Геройське, повністю затоплена. Найгірша ситуація залишається на окупованому Лівобережжі. Через підтоплення окупованих Олешків загинули вже 9 людей, повідомив міський голова Євген Рищук. Тим часом на Херсонщину приїхав президент України. Володимир Зеленський провів координаційну нараду щодо ліквідації наслідків підриву греблі Каховської ГЕС. Ось такий вигляд на світлинах зі супутника мають наслідки руйнування Каховської ГЕС. Велика вода буквально захопила південну частину Херсона та тимчасово окуповані рашистами міста Голопристань, Олешки та село Кардашинка. Половина. Вулиці тимчасово окупованої Кардашинки перетворилися на суцільну велику річку. З води ледь видніються затоплені хати. Люди, які не можуть виїхати із села, переміщаються човнами. З центра села Тагополя, от Тагополя, де дом затоплений. Це, виходить, час, вона вже там була. За 15 минут вона вже там підвали, все потопила, все колодці, вже все під воду йшло. У мене там огород був посаджен, все. Вже нічого не встановлюється. Нині на окупованому лівобережжі Херсонщини найскладніша ситуація. Люди, ті, які змогли вибратися з паски, скажімо так, вони йшли в лікарню. У лікарні вже на вечір було більше 300 людей, з них 120 були з діагнозом переохолодження. Також люди прибувають, стає питання, чим людей харчувати, тому що у лікарні не розрахована кількість продуктів харчування. Це так звана влада, ці гауляйтери, вони на сьогоднішній день не зробили нічого для того, щоб врятувати людей. Ми маємо інформацію про наявність блокпостів, які не дають сьогодні людям, які навіть самі готові виїхати за межі там небезпечної території, не дають їм сьогодні скористатися навіть цією можливістю. Натомість на підконтрольній Україні території Херсонщини людей рятують усі. Військові, надзвичайники, поліція та небайдужі. Рятувальна операція триває третій день без упину. Ми хотіли взагалі утром, посмотрели, думаємо, та, наверное, утром свободно поїдем, там може вода чуть-чуть подиметься. А потім, коли вже стали, ще темно було, я посмотрел, вже не поїдемо. А вже поздно. Вже точно не поїдемо. Вода трошки ще прибуває. Сьогодні вже не так багато людей, які евакуюються, але знаю, що там познаходили, зараз шукають, де різні тварини, де от люди. Тут в Херсоні ситуація контрольована, тому що працюють військові, працює поліція, працюють рятувальники ДСНС, дуже багато волонтерів. Відчайдухам, які наразі не мають наміру залишати свої помешкання, військові на човнах доставляють їжу. Тепла їжа. Ой. Зараз другу дам. Ой, дякую вам. На вечер буде. 65-річний пан Сергій залишається вдома, хоч перший поверх його будинку під водою. А продукти є? Продукти є. Хліб маємо, крупа є, вермішелі є, там води для чаю мало. Так, все добре. Товати. Нам би знаєте, що тільки, щоб купити поверпак для домобілки, геть сілиці. Середній рівень підтоплення сягає близько 6 метрів. Нині під водою 600 квадратних кілометрів Херсонщини. Каховське водосховище буде понижуватися, а вниз, поки до Херсонської області, буде розлив, скоріш за все, розширюватися. Він не буде, скажімо, висотою, а він буде все-таки більш розлогим. І якщо там на ранок було 600 кілометрів квадратних під затоплену, я думаю, що ця площа буде дещо збільшуватися. Це може бути ще 7 днів. То, що буде спрацювання, а потім, звичайно, що після цього вода буде і такими малими темпами спадати. Через підрив Каховської ГЕС постраждали жителі 20 населених пунктів правобережжя. Від електрики відрізані 30 трансформаторних підстанцій в регіоні та 129 у самому Херсоні. Проблеми у херсонців із водопостачанням. В область приїхав президент України. Там Володимир Зеленський провів нараду щодо ліквідації наслідків підриву ворогом Каховської ГЕС та відвідав постраждалих. Як справи? Дуже добре.
часу надзвичайники застерігають, сильна течія піднімає з ґрунту міни та нерозірвані боєприпаси. Вони можуть вибухати. Марта Шикула, П'ятий канал. Через підрив Каховської ГЕС у Чорне море винесло течією сміття, човни, навіть будівельні конструкції, повідомляють у оперативному командуванні «Південь». Потоками також позривало мінно-вибухові загородження, які окупанти облаштували на лівому березі. Наразі дрейфує велика кількість мін. Одну з таких протидесантних мін викинуло на берег Одещини. Небезпеку знищили сили оборони. Гранати і уламки ракет знайшли в селищах Нововоронцовка та Осокорівка. Про мінну небезпеку повідомляють вздовж берегів Дніпра, Дніпробузького лиману та всього Чорноморського узбережжя Миколаївщини і Одещини. Вздовж берега вже спостерігається дрейф великої кількості уламків, дерев, побутових відходів, сміття. Виявляються тіла загиблих тварин. Крім того, вода виносить до берегів міни, розтяжки та нерозірвані боєприпаси. Це загроза життю та здоров'ю мешканців регіону. Робота з очищення акваторії вже розпочато. Утримайтесь від перебування на узбережжі моря. Десятки винищувачів FA-18 можуть передати Україні разом з літаками F-16. Таку можливість обговорюють західні союзники, пише видання «Політико». За їхніми даними, українська делегація ставила питання щодо постачання цих винищувачів на закритих засіданнях під час діалогу «Шангрі-Ла» у Сінгапурі минулого тижня. Україна може отримати десятки старих, але справних FA-18. Річ у тім, що багато західних країн не мають F-16, постачання яких уже погодили союзники і які так просила наша держава. Однак мають важчі винищувачі FA-18. Це, зокрема, Австралія, Канада, Швейцарія і Фінляндія. Нині ці бойові літаки їм не потрібні, адже вони планують перейти на F-35. Тому їх можуть передати Україні. Проте, за даними «Політико», до реалізації цього плану ще далеко. FA-18 – американський палубний винищувач, бомбардувальник, розроблений в 1970-х роках. Нині він є основним бойовим літаком ВМС США. Перебуває також на озброєнні низки країн Європи та Азії. Нідерланди та Україна тиснуть на Іспанію, щоб вона приєдналась до коаліції патріотів і передала українським військовим зенітно-ракетний комплекс «Петріот». Про це повідомляє видання «Ель Паїс». Президент України передав прохання своєму колезі Педро Санчесу під час зустрічі на саміті Європейського політичного співтовариства у Молдові. Водночас паралельно питання передачі Україні іспанського ЗРК обговорювалося спільно з Нідерландами та Туреччиною, відповідно з прем'єр-міністром Марком Рютте та президентом Реджепом Таїпом Ердоганом. З цих трьох батарей ЗРК «Петріот», що є в Іспанії, дві є важливими для національної оборони країни і передаватися не будуть. А ще одна розгорнута в Туреччині на базі «Інджирлік». Вона перебуває там уже восьмий рік з 2015-го. Саме її Україна і просить передати ЗСУ. Іспанія готова виділити її нашій державі, але президент Туреччини Ердоган наполягає на тому, що «Петріот» перебував в країні щонайменше до того часу, поки не закінчиться термін дії контракту, а саме до 31 грудня 2023 року. Союзники надішлють Україні чіткий сигнал, що вони зацікавлені у поглибленні відносин з Києвом на Вільнюському саміті НАТО. Про це заявила амбасадорка США в Альянсі Джуліан Сміт. Каже, нині союзники розглядають різні варіанти, як переконати Київ у підтримці як негайної на полі бою, так і допомоги у переході на стандарти Альянсу. Сміт запевнила, що НАТО не втратить інтересу до України, як на це сподівається Путін. Нагадаю, 11-12 липня у Вільнюсі відбудеться саміт НАТО. Як заявляв глава МЗС Дмитро Кулеба, від цієї зустрічі Україна очікує чіткого кроку в напрямку членства в Альянсі. А Володимир Зеленський наголосив, що якщо Київ не матиме гарантій майбутнього членства в НАТО, то на саміт він не поїде. Країни НАТО не вводитимуть свої війська на територію України. Про це заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба в етері програми «Сніданок з 1+1». Так він відповів на слова колишнього генсека НАТО Андерса Фограсмусена. Напередодні той припустив, що деякі країни, члени Альянсу, можуть розглянути відправлення військ до України. Це станеться в тому разі, якщо Київ не отримає реальних гарантій безпеки на липневому саміті НАТО. За словами Расмусена, на такий крок можуть піти Польща та країни Балтії. Утім, в Альянсі не раз наголошували, що не відправлятимуть своїх військових до України.
До завершення збройного конфлікту на території України іноземні держави не вводитимуть свої війська на територію нашої держави. Більш того, ми цього не просимо. Ми кажемо, дайте зброю, ми самі знаємо, що воювати. Але я хочу, щоб всі розуміли одну річ. Коли ми станемо членами НАТО, тобто коли війни не буде. Тому що НАТО, членство в НАТО не може завершити цю війну, але воно запобігатиме новим війнам. І коли ми станемо членом НАТО, то наші бригади стоятимуть в інших країнах НАТО і захищатимуть їх. Другий день публічних слухань справи «Україна проти Росії» у Міжнародному суді ООН. За розкладом нині має виступати російська сторона. Країні-терористці нададуть слово двічі – 8 та 14 червня. Двічі виступатимуть і українські юристи. Був виступ 6 червня, наступний – 12. Слухання є публічними і стосуються причетності Росії до фінансування тероризму і расової дискримінації та порушення нею двох відповідних конвенцій. Позов за це порушення Україна подала до Міжнародного суду до ООН ще 2017 року. Тоді справа затягувалася через оскарження Росії. У позові йдеться про обмеження прав кримських татар окупаційною владою Криму, а також про фінансування Росією тероризму шляхом підтримки незаконних збройних формувань у так званих ДНР та ЛНР. Йдеться тут і про збиття пасажирського лайнера малазійських авіаліній над українськими окупованими територіями у липні 2014 року, а також обстріли українських міст Волноваха, Маріуполь, Краматорськ та Харків. Патронатна над Херсонщиною Хмельницька область зустрічає переселенців. Вранці туди прибув евакуаційний потяг. Але крім херсонців, які потерпають від ворожих обстрілів та затоплення, потяг привіз і мешканців Запорізької, де постійно точаться бої. Наша Анастасія Збродова зустрічала переселенців на вокзалі. З потяга на перон виходять пасажири з мінімумом речей, але багато хто із переносками для тварин. Взяли найважливіше, адже часу на збори не було, каже жителька Херсона Яна. Її звати Луна, їй 3 рочки. От, вона вже з документами, привита, з чипом. Це наша дівчинка. Яна в рідному Херсоні пережила російську окупацію. Раділа визволенню міста і виїжджати не планувала. Коли загарбники почали обстрілювати місто майже щодня. Останньою краплею став підрив греблі Каховської ГЕС, наслідок чого Херсон частково затопило. Настільки вже психологічний стан тяжкий, що вже... Вже спати навіть не могла. Окупанти, вони стріляють по Херсону, по мирним жителям. Прилітає от у нас от будинок, да, і от прямо от рядом будинок, от під'їзди смотрять друг напротив друга, і прямо от в цей от будинок прилетіло. Пенсіонерка Світлана Щогаль евакуювалася до Хмельницького, адже сюди на початку повномасштабного вторгнення переселилася її дочка. Проте жінка зізнається, спокою на душі немає, адже в підтопленому селі поблизу Херсона залишився син. Коло річки, там взагалі остров, там взагалі всі плавають животні, люди навіть потопилися, старушки. Гинуть тварини, все, за всіх людей переживаю, за все, особливо за сина. Там, де були далі мости, їх всі позаливало, зараз ніхто нікуди не виїде. І не знаю, вони, мабуть, будуть без хліба, без води. Світ виключили, газ виключили, води немає. Все. На вокзалі переселенців зустрічали рятувальники, волонтери, юристи та психологи. Допомагали розселити людей та забезпечували речами першої потреби. Консультували, втішали. Хмельницька область є патронатною областю над Херсонською. Представники ОВА, які є офіційними нашими партнерами, нас зібрали, і ми відразу розподілили, що може хто зробити. Ми оголосили збір, ми включилися в цей процес. Нам багато чого місцеві жителі Хмельниччини приносили, передавали, висилали посилками, автобусами. Це ті ж самі засоби гігієни, це ж ті самі продукти, завдяки яким ми сформували ці пакети, і включилися наші надійні партнери. Волонтери за допомоги небайдужих українців та міжнародних партнерів зібрали 2000 наборів для ВПО. Це продукти харчування, засоби гігієни та медикаменти. Цього має вистачити на перші 2 тижні життя на новому місці. В регіоні підготували 2000 місць для розміщення переселенців. За потреби готові збільшити кількість у 5. Крім того, на Хмельниччині збирають гуманітарний вантаж для херсонців, які залишилися у місті. Вже відправлена машина із питною водою 22 тонни. Сьогодні завантажується буде
відправлено близько 15 тонн пального. І на завтра вантажиться також ще одна вантажна машина, теж 22 тонни питної води. Завдячуючи нашим розгалуженим зв'язкам і відносинам з міжнародними партнерськими організаціями, вчора досягнуто домовленості і готується до відправки 20 генераторів. У четвер та п'ятницю з Хмельниччини вирушить караван машин із гуманітарною допомогою для мешканців Херсонської області. Анастасія Збродова, Володимир Бобінський, Хмельницький, «5 канал». Екологічна катастрофа через підрив Каховської ГЕС – це проблема не лише України, а й усього світу. Наслідки вже торкнулися 4 областей та Криму, де попри замовчування окупаційної влади фіксують погіршення якості води. А у Чорне море згодом вилються усі нечистоти, які уже змило Дніпро. Екологи вже фіксують на півдні України екоцид, а ще у майбутньому клімат цієї частини нашої країни може докорінно змінитися. До чого ще може призвести злочинний підрив росіянами Каховської ГЕС? А Лідія Середюк дізнавалася. Результат підриву Каховської ГЕС – це тисячі затоплених будинків на правобережжі Херсонщини. Ще більш руйнівні наслідки на лівому березі Дніпра, що нині окупований московитами. Місцеві мешканці уже потерпають від екологічної катастрофи. Затопило не лише міську інфраструктуру, сільськогосподарські угіддя, житлові будинки, а ще кладовища, сміттєзвалища, вбиральні та промислові підприємства. Бруд, збудники інфекційних хвороб, хімікати та добрива можуть потрапити у підземні води, криниці. Тому вживати воду на підтоплених територіях небезпечно. В Херсонському регіоні воду навіть з колодязя не можна зараз пити, тому що вона є отруйною. Хвиля іде і вона забирає хімікати з підприємств, це цвинтарі. Це туалети, це абсолютно все. Цю воду не можна пити. Тому ми всіх закликаємо насправді бути максимально обережними і використовувати воду виключно з перевірених джерел. Через стрімке обміління водосховища на Дніпропетровщині уже масово гине риба. Її повикидало на берег села Мар'янське. Можуть загинути птахи, які харчуються цією рибою, якщо концентрації токсичних речовин будуть високі. Тобто риба значною мірою загине в самому водосховищі, вона вже почала гинути. На берег Дніпра вимиває і міни, які можуть вибухнути будь-якої миті. А ще у найбільшу річку України вилилося понад 150 тонн машинного мастила з Каховської ГЕС. Є ризик розливу ще 300 тонн. Це отрута для всього живого у Дніпрі, а в перспективі – у Чорному морі. Ця вода потрапляє зараз в Чорне море, вона потрапить в Середземне море і потрапить в Світовий океан. І це дуже великий об'єм, який знищить на своєму шляху фактично все живе у цій воді. Ось тому що ліквідувати ми не зможемо. Це зараз це і небезпечно, і неможливо фізично. Від хімічного забруднення постраждає й український поки що окупований Крим. Місцеві уже помічають забруднення води, хоча окупаційна влада вдає, ніби нічого не сталося. Тепер прогнозують екологи, люди на півострові ризикують залишитися без прісної води, адже з материкової частини України її подавали через Північно-Кримський канал, який живило Каховське водосховище. Вони знову опинилися в ситуації 2018-2019 року, коли у них були найпосушливіші роки. І я впевнена, що вони вживатимуть тих самих заходів. Те саме опріснення морської води, те саме виклики опадів, яким вони постійно займаються в Сімферополі. У Євпаторії та Керчі уже є проблеми з водою. Підрив Каховської ГЕС осушить та змінить клімат півострова, а ще Херсонської та частини прилеглих до неї областей. Там поля можуть перетворитися на пустелі. Короткостроково, звісно, ділянки, які були затоплені, перетворяться в болотяну місцевості. Це може бути в розрізі цілого літа. Тобто воно ціле літо може не осушуватись. Але якщо говорити в дострокову перспективу, там декілька років, це все повернеться до того стану, яке було до побудови ГЕС.
ЄС. Тобто неможливість ведення будь-якого сільського господарства, херсонські піски почнуть розростати ще далі і ще швидше. Під загрозою зникнення тварини та рослини з південних областей занесені до червоної книги. Скільки буде відновлюватися природа, чи відновиться вона колись в цьому стані, невідомо. Наступний напрямок – це забруднення. Це забруднення тими ж паливно-мастильними матеріалами, від потрапляння від автозаправних станцій, теж питання. Велике питання – склади агрохімічної продукції, агрохімікати, пестициди, які можуть попасти, склади промислових підприємств. Це буде великий вплив, на жаль, на навколишнє середовище на багато десятиліть. А окрім екологічної катастрофи, Україні загрожує ще й ядерна. Адже Запорізькій атомній електростанції, яка була синхронізована з Каховським водосховищем, може не вистачити води для охолодження системи. Якщо не буде запровадження заходів до поновлення, повернення води до системи охолодження Запорізької АЕС, ми маємо прецедент, де вірогідність аварії на Запорізькій АЕС збільшується просто в рази. Зараз найважливіше – це урятувати людей та тварин, які залишаються на підтопленій території, що і відбувається на правому березі Херсонщини. Водночас окупанти перешкоджають евакуації населення з лівобережжя, що постраждало в рази більше. Повністю чи частково у зоні затоплення можуть опинитися 80 населених пунктів. Ситуація нині змінюється динамічно. Під рахунок збитків та аналіз масштабів катастрофи повноцінно можна буде зробити вже після спаду води. Лідія Середюк, Микола Чеботарьов, «5 канал». Режим тотальної економії води через зупинку двох водоканалів оголошено у Нікопольському районі Дніпропетровщини. Така ситуація виникла після різкого зниження рівня води у Каховському водосховищі через підрив греблі ГЕС. Рівень води у водосховищі в акваторії Нікопольщини впав на 30 метрів. Громади залишилися без технічної води та роблять запаси питної. Як місцеві готуються пережити відсутність води, дізналася Дар'я Візір. Вчора було затоплено сюди все. Буквально за півтори-дві години водичка вже в нас, ну якщо ви туди подивитесь, була метра півтора впала, ну а зараз оце ми ходимо, тільки дивимося на результати. Місцевий житель Валерій каже, вода йшла від берега просто на очах. Бідкається, весь їхній район забезпечувався водою з маленьких річок та Каховського водосховища. Після підриву греблі вода відступила на 30 метрів. Дістатися до неї ніяк. Насоси не дотягуються. Водичка в нас завжди стояла, ну десь від берега метра два, так завжди. У нас тут пляжик, діти купаються, тут пісочок, ну шикарно, це як почалась війна. Вода в нас упала, була ще далі, як проблеми з Каховською ГРЕС було. Потім почала додаватися, раділи, все нормально, а потім пішло. Дійшло воно з хати, дідушка стоїть, там була в нас вода. Поки рівень води знижувався, місцеві встигли запастися, заповнити всі наявні ємності. От бочки, повна ванна, я можу вам все показати. От бочка тут стоїть в коридорі, в гаражі вода стоїть, в підвалі вода стоїть. Пані Лариса запевняє, воду заощаджує, щоб вистачило надовше. Технічною ми вже все. Я і мотор зняла, тому що не виходить. Вот. Ну, а питьевая, вот по возможности, если будут, вот так буду набирать и подбирать. Ну хорошо, что лето, потому что можно пойти в душ покупаться, можно это уже. А зимой, конечно, будет видно. Может, до зимы все будет хорошо. У магазинах ажіотаж. За питною водою шикуються черги. Ємності ледве встигають поповнювати. Але підприємці заспокоюють, без води нікого не залишать. То, що у нас було на резерв, вже как бы много сейчас звонят люди, им надо доставочки, покупают воду, бутыля, то есть все много. Поэтому оно не успевает. То есть это же было у нас на резерв чуть-чуть, конечно. Ну, будем дальше накачивать, работать дальше. Експедитор Володимир каже, за останні два дні замовлень стало у четверо більше. На сьогоднішній день 60 тонн. Работають люди, торгові агенти, збирають заявки. Зараз ми на Покровська 24 тонни.
Зараз грузимося, їдемо на Тамак. Річки та водосховища в населених пунктах Нікопольського району були єдиним джерелом технічної води. Тож місцева влада міркує, як можна запобігти тотальній посусі. Можливо, будемо робити якийсь підсип типу дамби у самому узькому перешийку, який поєднує два села. Таким чином ми затримаємо, зробимо таку місцеву дамбу, яка хоч трішки затримає водичку і людей буде можливість збрати для поливу. Торік, коли ворог окупував Каховську ГЕС, Нікопольщина вже стикалася з неконтрольованим витіканням води з водосховища. Тоді районна рада розробила план дій на такий випадок. Тепер він став у пригоді. Йдеться про будівництво магістральних водогонів, що сприятиме безперебійній роботі водоканалів. Уряд уже виділив на цей проєкт 1,5 мільярда гривень. Ці рішення не можуть бути реалізовані за один день або за один тиждень. І наше завдання до того, як будуть реалізовані великі інфраструктурні рішення, забезпечити жителів водою. Поки ж місцева влада сподівається на допомогу із доставкою води. Ми залучаємо саме фонди, міжнародні фонди, українські фонди, які нададуть нам додаткові об'єми води бутильованої. Окремо опрацьовується питання з Укрзалізницею по доставці великих об'ємів води в об'ємах залізничних цистерн. У Нікопольському районі роботу призупинили два водоканали. У Покровській громаді повністю відсутнє водопостачання. У Нікополі інфраструктура працює у штатному режимі. Дар'я Візір, Дніпро, 5 канал. Церемонія нагородження переможців національного конкурсу «Благодійна Україна-2022» відбулася у серці столиці. Відзнаку отримали благодійники в 25 номінаціях, яких обирала комісія конкурсу. Ще одну перемогу здобув волонтер, за якого проголосували українці. Загалом у відборі взяли участь майже 1500 учасників. Міжнародний благодійний фонд «Повернись живим. Місто Київ». Це одна з найпотужніших зараз номінацій в цьому році, це зрозуміло. Україна показала своєю міцю, своїми душевними ресурсами, в першу чергу, що вона заслуговує бути серед європейських країн. Фонд Порошенка, Вінниця. Безумовно, це надзвичайно приємна і велика честь отримати таку нагороду. Це вже національний конкурс «Благодійна Україна», який в 16-й рік поспіль проходить. Тобто він вже набув такої ваги і авторитету по всій Україні. І саме від них мені дуже важливо отримати таку нагороду. Це дуже дійсно почесно для фонду, враховуючи, що фонд створений українцями в Чикаго, і етнічними українцями, і багато американців допомагають фонду. Вже протягом 2022 року ми допомогли українській армії і цивільним більше на 40 мільйонів доларів США допомоги. Іспанський диригент у Національній філармонії Гарамон Торлєдо прибув до України і влаштовує концерт разом із симфонічним оркестром Національної філармонії. Назвав його «Українському народу присвячується». Поки що відбулася генеральна репетиція, але вже 9 червня о 19-й концерт зможуть почути усі. На слухачів чекають здебільшого іспанські твори, хоча приємним бонусом стане його інтерпретація твору Миколи Лисенка «Думка Шумка». Рамон Торлєдо вже встиг побувати в укритті під час повітряної тривоги. Каже, що окрім військової і гуманітарної допомоги, Україну бажає підтримати культурно. Зокрема, маестро засуджує російський терор і підрив Каховської ГЕС. Кому спасибі? Як це можливо? Que el ser humano llegue a este espanto. Щоб людська істота до такого жаху дожилася. No hay agua, no hay tierra, no hay nada que justifique actos tan criminales como los que han realizado hace dos días. Немає жодної причини, немає такої землі, немає такої води, немає такої причини, щоб такий терористичний страшний акт скоїти. Pero hay que seguir.
Але ми маємо продовжувати. Но пасаран. Вони не пройдуть. Друзі, для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю, спецпроекти, зробіть три простих кроки. Підпишіться на YouTube 5, лайкніть і напишіть коментар. Для вас це секундна справа, для нас просування в YouTube-просторі на вищі щаблі. Ну і зробімо разом аудиторію 5 справді великою. Я ж завершую великий випуск новин. Я бажаю вам тихого, спокійного вечора і переможемо. Завжди з тобою і в день, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube 5 каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай! Бувають моменти, коли організм швидко втрачає рідину, що може призвести до зневоднення. Коли звичайної води замало, і Рео. Я рятуюсь, Рео. Рео – вода для спеціальних медичних цілей.